Вітаю на Першому Подільському. Головні новини Хмельниччини за цю добу до вашої уваги просто зараз. Залишайтеся з нами. У селі Миролюбне на Старокостянтинівщині 37-річний чоловік намагався вчинити крадіжку у чужому будинку. Йому оголосили підозру. Раніше чоловік уже притягувався до відповідальності за майнові злочини. Скориставшись відсутністю господарів, цього разу чоловік проник до незамкненої оселі, де, побачивши жіночу сумку, поцупив звідти гроші. На гарячому його впіймав син власників будинку. Побачивши незнайомця, той одразу викликав поліцію. Злодія затримали правоохоронці. На час досудового розслідування суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Хмельничанин, який занапастив власну матір, 7,5 років проведе за ґратами. 43-річний чоловік, який проживав спільно зі своєю матір'ю, будучи в нетверезому стані, влаштував сварку та накинувся на неї з кулаками. Коли жінка знепритомніла, зловмисник прибіг до сусіда і попросив викликати швидку. Поліцейським пояснив, що пенсіонерка впала з драбини. Проте правоохоронці встановили інше, судячи з ушкоджень на тілі жінки. Злочинець бив стареньку кулаками по голові, об двері та інші тверді предмети. Від отриманих травм потерпіла померла на місці події. У Хмельницькому засудили колишню артистку філармонії за колабораційну діяльність. 59-річна жінка систематично поширювала у заборонених соцмережах матеріали, які заперечують повномасштабне вторгнення РФ в Україну та виправдовують проведення так званої спецоперації. Під час обшуку правоохоронці вилучили у фігурантки російську символіку, а саме прапор РФ, георгіївські стрічки, шеврони військових підрозділів РФ, а також комп'ютерну техніку з доказами порушення. Суд позбавив її права обіймати посади, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих і адміністративно-господарських функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування на 10 років. Інфляція в Україні б'є рекорди. Через повномасштабну війну та світову кризу вона вже перевищила 20%. Ми поцікавилися у мешканців Хмельницького, як вплинуло на них підняття цін та подорожчання, чого для них має найбільший вплив. Інфляція в Україні вже перевищила 20%. Скажіть, будь ласка, зростання яких продуктів ви помітили найбільше, як це вплинуло на вас? На мене ніяк би. Я тут проїздом. Яйця щось подорожчали. Там крупи, ну, звісно, не від хорошого життя вони піднімають ціни. Крупи, мабуть, да. Молочні ізделія, м'ясо, вроді все. Скажіть, будь ласка, як на вас вплинуло таке здорожчання взагалі? Ну, якщо я на пенсії, то, звісно, вплинуло. Що ти заготовили раніше, поки що не відчуваю. На м'ясо підвищили, на саме підвищилося, на крупи підвищили. На хлібобумочні вироби. Це підвищено, а зарплату, як була, така, так і лишилася. І вищитуюся на Збройні Сили України. Ну, це, звісно, ми це все розумієш, що зараз в Україні війна. Місні продукти, овочі, фрукти. Ну, добра є дача. Але ми витримаємо. Всі кошти, вся пенсія, вся зарплата йде на тільки на харчування. Молочні продукти, хлібобулочні вироби. Ну, там, творог, мабуть, що м'ясна продукція, так. І просто, що зарплати не піднімають, пенсії, це дуже накладно людям. Це, звичайно, вплинуло. Економим. Ну, взагалі всі продукти. І олія. Зараз нічого не залишається, тільки миритися. Тому що в країні війна, і всі ми розуміємо, що є зараз набагато... Якби і гірше. Інфляція в Україні вже перевищила 20%. Скажіть, будь ласка, зростання вартості яких продуктів ви помітили найбільше та як це вплинуло на вас? Всі продукти збільшуються в ціні. Яйця помітно. Входимо в ситуацію, тому що країна в війні. Віднедавна предметом дискусій та жартів серед українців стала вартість такого базового для нас продукту, як курячі яйця. Їх ціна зросла більш ніж удвічі. Експерти пояснюють це кількома причинами. Тож, чому яйця стали золотими та скільки просять за десяток у Хмельницькому – дивіться далі. З вересня вартість яєць різко зросла. На продуктовому ринку у Хмельницькому люди роблять закупи. І зупиняючись біля точок з яйцями, майже кожен скаржиться на ціну. Ой,
заоблачні. А що зробиш? Що зробиш? А? Бізнес є бізнес. 30 штук 192 гривні. Ну, дуже кусаються. Раз в тиждень точно купую. На базарних ятках вартість десятка домашніх яєць може сягати 70 гривень. Яйця з птахоферми – від 58 до 60 гривень за десяток. За яйця другої категорії на ринку просять в середньому півсотні. Як кажуть продавці, ціни зросли майже вдвічі, якщо порівнювати з минулим роком. А чому яйця дорожчають, і самі не розуміють, але вдіяти нічого не можуть. З чим це пов'язано, ми не знаємо. Говорять, що на сході повибивали фабрики, що не мають молодняка. По три рази на тиждень ціна піднімається. Люди недовольні. Це від нас не залежить. Така йде закупка з фабрики. Серед причин подорожчання, які називають експерти, економічні проблеми в країні, сезонність, підвищення вартості виробництва та здорожчання енергоносіїв. Але попри більшу ціну, покупці купують не найдешевші сорти, а обирають середню вартість, кажуть, так вигідніше. Десяток цих яєць буде як 5 цих яєць. Через це готові люди платити більше, аби і більше поїсти. Але, за словами продавців, попит на яйця таки впав. На половину менше стали. Якщо раніше лотками було, то зараз беруть, от бачите, пакетиками. Проте не всі покупці надто прискіпуються до цін. Кажуть, є проблеми і суттєвіші. Це не найгірше повищення цін на яйця по порівнянню з тим, що відбувається. Попри шалене зростання вартості народного продукту, в Мінагрополітики зазначають, вже до кінця жовтня ціни на курячі яйця підуть на спад і стабілізуються. За однакові послуги – різна плата. Така, на думку батьків учнів Славутського обласного ліцею, соціальна несправедливість виникла в навчальному закладі. Умови пансіону, проживання, харчування, медобслуговування – ті самі, а от платити деяким сім'ям часом доводиться у 100 разів більше. Чому? – з'ясовували наші журналісти. Майже 30 років у Славуті працює обласний ліцей з поглибленим вивченням певних предметів. Успіхами своїх випускників пишаються тут не дарма. Лише цьогоріч мають 9 результатів у 200 балів з підсумкового мультитесту. Та поточний навчальний рік змусив багатьох батьків вагатися щодо продовження навчання дітей. Торік у листопаді Кабмін затвердив розпорядок проживання учнів у пансіонах. Власне, там йшлося і про оплату. Ми звернулися до обласної ради, і депутати Хмельницької обласної ради прийняли рішення, що до кінця навчального року діти могли проживати і, мало того, утримуватися повністю, і не було жодних сплат, не дивлячись на те, що вже діяв цей порядок. Коли ми зараз попередньо почали обраховувати ось цю послугу проживання в пансіоні, суми дуже різняться від, припустимо, 300 гривень до 3 тисяч гривень на місяць. Соціальна несправедливість здається разюча. Тож батьки, розуміючи складні ситуації, почали звертатися до керівників різних рівнів, зокрема і до народної депутатки з округу. До нас надійшло більше десятка звернень. Батьки стривожені, батьки у відчаї, адже з їхніх слів, дійсно, їх лише в вересні місяці попередили про те, що буде здійснюватися плата за проживання в гуртожитку, і ця плата не фіксована, а так, як говорять батьки, з них вимагають 20% сукупного доходу сім'ї на одну особу. Чому саме зараз вирішили застосовувати в час війни, в час, коли люди і так максимально витягують, щоб допомагати для ЗСУ і можливості у всіх обмежені? Чи є напрацьована Хмельницькою обласною радою якась стратегія, чи хоча б гранична сума, яку батьки будуть сплачувати за проживання в гуртожитках? Поки нардепка Олена Купанчук чекає відповіді з обласної ради та військової адміністрації, у профільному департаменті пояснюють ситуацію, виключно посилаючись на урядовий документ. Батьки дітей повинні сплатити 20% від сімейного доходу на одного члена родини. Порядок обрахування цього доходу, сукупного сімейного доходу і потім його поділ на одного члена родини, також визначається спеціальною постановою Кабінету міністрів, яка взагалі розрахована на розрахунок для соціальних послуг. І дійсно це виходить різна плата за перебування. Плата за це встановлюється один раз на рік, і також плата батьківська встановлюється один раз на рік. Вона доводиться до батьків, і вони приймають рішення про перебування дітей чи не перебування в пансіоні. До слова, з минулого року замість тоді існуючого поняття «інтернат» увійшло в обіг нове – пансіон. А це не лише ліжко-місце. У Славутському, приміром, ліцеї учні проживають у 2-3-місних кімнатах. За їхнім здоров'ям пильнує дві медсестри і лікар. Забезпечені діти й п'ятиразовим харчуванням.
є порядок оплати в 2002-му, а вже то, що заклад повинен обов'язково перевести своїх ліцеїстів на пансіон, це постанова 2021 року. І в зв'язку з тим, що обласний бюджет реально не може утримувати таку кількість ліцеїстів на повному державному утриманні в пансіоні, тобто і проживання, і харчування, і медичне обслуговування, тобто це достатньо велика сума. Якщо я не помиляюся, це більше 100 тисяч на кожного ліцеїста, ну то відповідно за це повинні оплачувати батьки. Очільниця департаменту за посадовими вимогами намагається зробити так, аби відповідно до букви закону працювали усі заклади, в тому числі й ліцейні. На Хмельниччині діє три таких, де навчається приблизно по 400 учнів. Та окрім фінансових питань, є ще одне, що турбує і батьків, і вчителів. Це, власне, саме поселення. Адже ті діти, згідно рішення Кабміну, які добираються до ліцею менше години, на пансіон не можуть розраховувати. В основі вступу яких були знання, то на передній план вийшов рівень стан проживання в гуртожитку, тобто і шлях добирання дітей. В цьому зрозуміло, що є непродуманий підхід, тому що діти не тільки навчаються на уроках, а вони і позаурочний час мають великі заходи. Проблема з пансіоном, схоже, має три шляхи вирішення. Перший – все залишається на своїх місцях і суттєво зменшуються ці навчальні заклади як у викладацькому складі, так і учнівському. Другий – обласна рада вишуковує гроші в казні і таким чином покриває витрати обдарованих дітей. Третій – Кабмін вносить зміни в своє рішення. Війна має травматичний характер для усіх громадян, а найбільше – для дітей. Але дорослі можуть мінімізувати її негативний вплив, адже саме від їх поведінки та реакції залежить спокій малечі. Як говорити з дітьми про війну та як допомогти їм зберегти психічне здоров'я, розповіли у Хмельницькому обласному центрі психологічного здоров'я. Війна приносить в життя дітей втрату, невизначеність, активізує страх та тривогу. Малеча втрачає звичну повсякденність та впорядкованість життя. Зазвичай відчуття безпеки та захищеності малюки шукають у своїх батьків, кажуть психологи. В якому емоційному стані перебуває дорослий, цей стан передається дитині. Тобто при спілкуванні з дітками потрібно бути спокійними, врівноваженими, потрібно бути виваженими. Як зазначає психологиня, діти з найменшого віку мають право знати, що відбувається у їхній країні. Тому говорити і розповідати потрібно. Але відповідальність дорослих – убезпечити їх від травматичного контенту. Ця інформація має подаватися дозовано і має подаватися відповідно до віку. Тобто, якщо це дошкільнятко або дитина молодшого шкільного віку, ми можемо пояснити, пояснити у вигляді казок, там про коти горошка, ще якісь казки, що таке добро, що таке зло. Щоб трішки відволікати дітей від негативу, можна розказувати про роботу волонтерів, які надають підтримку усім, хто її потребує, або про те, що робить територіальна оборона. Корисно обговорювати наші перемоги і те, що в нас вистачить сил та ресурсів, щоб відбудувати країну. Натомість, як радить фахівець, не варто давати обіцянок, які важко буде виконати. Потрібно просто сказати, так, дійсно, от зараз є великі проблеми, зараз йде війна, також це можливі і ракетні обстріли, і вибухи, але наші воїни намагаються зробити все. Якщо там, наприклад, батько воює, то наш татко намагається нас захистити. Не потрібно замовчувати смерть близької людини, головне при цьому бути щирим і не зволікати. Дати можливість попрощатися з тою людиною, і якщо дитина буде сумувати, це є норма. Тобто дати цю можливість відплакати, погорювати. І найголовніше у будь-якій ситуації – це тілесний контакт. Обіймати, цілувати, тримати за руку – це те, що допоможе дитині почуватися краще. Попри війну, життя триває. Українці бажають стильно одягатися, але при тому беруть до уваги комфорт і помірну вартість. З настанням холодів прийшов час подбати про теплий верхній одяг. Які пальта та шуби пропонують у Хмельницькому? Та чи разюче змінилися ціни, дізнавалися наші журналісти. Класична модель, міді довжина, в кольорі молочному, теж вона утеплена.
пальта, оверсайз, шубки за кохутра та шкіряні тренчі. Попит на популярний серед модниць верхній одяг з першими похолоданнями знову стрибнув вгору. Продавці у Хмельницькому теж мають що запропонувати своїм клієнткам. Користуються попитом великим всі вироби з екохутра, з екошкіри. Якщо мова йде про пальто, то це є вовняне пальто, нас представлено, зокрема, і пальто з кашеміру. Як каже продавчиня, найбільше жінки цінують комфорт та практичність. Тож саме це завжди у тренді. Довжина, яку полюбляють, міді, адже вона підійде на будь-який зріст. Перевагу надають базовим кольорам. Актуальні завжди класичні кольори, що стосуються безпосередньо верхнього одягу. Це є сірий, беж, чорний. Тобто це завжди основа, це класика гардеробу будь-якої жінки, дівчини, поєднується з будь-якими речами. Купуючи речі, жінки не лише поповнюють свій гардероб, а й підтримують місцеву економіку. Тож за час війни, кажуть, у магазині продажів не поменшало. Попит залишається достатньо високим, тому що кожна дівчина, жінка має одягнути верхній одяг. У нас немає представлених моделей у великій кількості, надто великій, тому з того, що ми маємо в асортименті, все зазвичай продається. В середньому ціни варіюються від 1600 до 3700 гривень. Вартість, переконують, не надто змінилася, попри нестабільну ситуацію на ринку. Тож стильно утеплитися цього сезону можна. Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області продовжує ліквідовувати аварійну ямковість на дорогах територіального значення. Наразі тривають роботи на автошляхах Т-06-12, Новоград-Волинський, Полоне-Старокостянтинів та Т-18-04, Кориць-Славута-Антоніни. Окрім того, в рамках підготовки до зими працівники служби встановлюють попереджувальні дорожні знаки відповідної тематики. Та для зручності і розкриття видимості дороги дорожники ліквідовують рослинність уздовж узбіч. У Хмельницькому волонтери продовжують виготовляти окопні свічки. Щовихідних охочих долучитися до корисної справи запрошують у Центр управління відходами. Якщо ж вільного часу немає, допомогти можна матеріалами. Як це зробити, розкажуть мої колеги. Понад 1000 годин світла на передовій забезпечили волонтери з Хмельницького. Цими вихідними у Центрі управління відходами зібралось більше 30 містян різного віку, аби підтримати Збройні сили України. За 2 години роботи із бляшанок вдалося виготовити близько 300 окопних свічок. Зі зменшенням світлового дня вони вкрай актуальні для військових. Пріоритет в свічках – це маленькі бляшанки, тобто такі, наприклад, як з котячого корму, тому що їх можна там поставити в карман, носити з собою, потім поставити. Ми робили тест, вона горить 1,5 години по всій площі. Відповідно, можна поставити чайник, консерву якусь, загріти, закипятити воду, доволі зручно. Нині волонтери забезпечені воском і гофрованим картоном. Найбільше потребують бляшанок. Їх протягом тижня збиратимуть на 12 локаціях. На 12 локаціях в місті ми розставили контейнери, де будь-хто бажаючий може принести бляшанки. Наголошую, що вони повинні бути чисті і сухі, щоб їх ми могли використати. Перші виготовлені окопні свічки вже попрямували на передову. Переважно волонтери співпрацюють із перевіреними активістами, але готові за потреби розширювати коло підтримки. Є люди, які безпосередньо знають людей на фронті, своїх знайомих чи родичів. Вони можуть прийти, взяти собі, наприклад, ті, що приходять нам допомагати робити ці свічки, вони можуть якусь коробку взяти, назбирати, забрати з собою, передати. Також волонтери Поділля, які постійно ввозять на фронт речі, ми, я думаю, решту свічок передамо через них. Собівартість окопних свічок мінімальна, адже вони виготовляються практично з відходів. А от для військових це можливість приготувати їжу, освітити простір та елементарно зігрітися. Тому вже цієї п'ятниці і суботи активісти чекають на усіх охочих долучитися. Чергова вдячність військовим. Нагороду від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного «Сталевий хрест» отримав боєць одного з військових підрозділів регіону – Іван Антонюк. Також медаль «Захисти Хмельниччину» одержав син захисника Іллі Лазарєва, котрий зараз на передовій. Почесну місію нагородження сьогодні виконав начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій. Наші воїни сильніші і з надійним тилом, тому підтримуйте захисників, аби наблизити День перемоги над окупантом. Віримо і з нетерпінням чекаємо оборонців додому. А наразі це усі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з першим подільським. До зустрічі в ефірі.